Слава Ісусу Христу! Отче Василю, поясніть на вашу думку вислів «люби себе» – це егоїзм, чи все-таки від поваги до себе, глибина благодаті Божої в любові до ближнього? По-перше, не треба писати капс луком, так? Коли ви пишете всі букви великими, це означає, що ви кричите. Не треба писати такими все великими буквами. Я вас чую, я вас бачу. Ви мені можете навіть шептати, я вас почую. Це є, як ви так пишете великими буквами, то значить, вже трошки порушене поняття сприйняття, трохи порушене сприйняття. Не переживайте. Любити себе люби ближнього, як самого себе. Тобто тут йдеться, щоб навчитися любити. Бо ми дуже часто путаємо відношення і поняття любові. Дуже путаємо поняття любові. Чи розумієте ви, що значить любити себе? Любити себе – це не означає робити собі привілегії, так як ви часто робите. Це не любов, це паскудство. Якщо я себе люблю, о, я себе так люблю, я не буду то робити. О, не, та, ну я ж так себе люблю, я ж такий хороший. Там, то не треба. Але тут треба поступити чесно, бо тут треба порахувати гроші, а тут трохи лишилося, розумієш, ну я ж себе люблю, можна переступити, можна. Розумієте як? Це не любов. Ти робиш собі привілегію. Якщо в тебе є припис, що ти маєш молитися ввечері, вечірні молитви, то ти їх маєш молитися. Якщо ти себе любиш, то ти будеш молитися. Якщо ти робиш собі привілегію, ой, та нічого. То це не любов. Не путайте поняття любові. І коли ми кажемо, що треба любити ближнього як самого себе, це означає, що я повинен навчитися, як я маю любити ближнього, так як самого себе. Не привілегії собі робити, а готувати себе до жертви. І тому любов – це здатність на жертву. Бо тому що любов – це те, що ми декларуємо, а здатність на жертву – це те, що підкріплює мою декларацію. Якщо я кажу, що я люблю свою дитину, то я заради неї готовий на жертву. Якщо чоловік каже своїй жінці, що я люблю свою жінку, то він заради неї готовий на жертву. Ну, не на хрест піти, але на якісь поступлення, на якесь десь чомусь поступитися. І жінка, якщо каже, що любить свого чоловіка, то вона повинна бути готова на якусь жертву, десь в чомусь поступитися. І в цьому є весь зміст любові. Господь Бог є любов, і Він доказав свою любов. Він дав Сина свого єдинородного, і приніс себе в жертву, щоб відкупити нас. От що значить любити себе. Не егоїстично любити, я такий хороший, і кожна ситуація навколо мене, це я роблю собі привілегію. Ні. Привілегії – ноль, жертви – максимум. Щиро дякую вам за ваші запитання.